Ну що, прийшов час тебе, друже, запросити на 5 грудня на вебінар, який буду проводити я. Курс переконання переконливого. Знаєш, можеш думати, що саме для тебе записане це відео. Записане відео для сильних людей, які здатні приймати рішення швидко. Цей вебінар і так безкоштовний. Я буду давати той цінний контент, який буде допомагати. Але він допоможе не всім. Він допоможе лише тим, хто використає хоч одну техніку після вебінару. Якщо ти готовий діяти, якщо ти людина, яка саморозвиваєшся, приєднуйся до нас на вебінар, ми будемо драйвово з тобою відпочивати. Так, відпочивати, тому що ми будемо у трьох, з нами буде ще два спікери. Так, ти, я і ще два спікера, тобто три вебінари, які просто зарядять, запалять тебе. Я буду проводити на курс переконання переконливого, будемо прокачувати саме твою комунікацію і саме сьогодні. Тому зараз реєструйся, приймай рішення і дивися відео інших спікерів, які будуть проводити також в цій серії вебінари. Чекаю твоєї реєстрації тільки для сильних. Па!